Чурини. Зразковий аматорський колектив, вокальний ансамбль «Зернята». Керівник Оксана Дронова. Ой там за морями. Акапелла. Ой там за морями високе є гори, туманом повиті. Ой там за лісами широке є поле, чорені ганки вкрили. Ой там за лісами широке є поле, чорені ганки вкрили. Ой ви галки, галки ви чубарки, підніміться вгору. Ой ви хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой ви хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, раді ми до гори підняться, туман налягає. Ой, раді ми додому вернуться, Петро не пускає. Ой, раді ми додому вернуться, Петро не пускає. Ой, не так той Петро, Петро той проклятий, як Петрова мати. Хоче нами козаками торка звоювати. Хоче нами козаками торка звоювати. Зразковий